Читачі обласної наукової бібліотеки танцювали посеред дороги. Разом з працівниками закладу вони продемонстрували перехожим танець героя відомого мультфільму. З відвідувачами нашого центру ми зробили такий флешмоб, щоб залучити людей якось і в бібліотеку, і також в наш центр. Щоб люди взагалі дізналися, що в бібліотеці дуже цікаво, можна знайти нових друзів і також весело проводити час. Цей танець, він з мультфільму Ice Age, льодовиковий період, який танцював Сід. Я чисто випадково потрапила на цей, побачила взагалі це відео і захотілося зробити такий флешмоб. У нас був геймдей один, і ми вирішили просто спробувати цей танець, а потім вирішили розкрутити це флешмоб більше і більше. Ну і в результаті ми вже тут. Танець сам по собі, ну він був цікавий, на мою думку. Мені здається, багатьом сподобалось. Але єдине, що нас могло заважати, це машини і більше нічого. У нас був гарний настрій, у нас все було добре. Танцювальний флешмоб «Центр «Вікно в Америку» провів до Всесвітнього дня книги та авторського права, який відзначають 23 квітня.